З 11 травня в Україні послаблено карантинні заходи. Закарпатська регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій щоденно вивчає статистику кількості хворих на коронавірус. Наразі цифри варіюються, але затвердженням голови Закарпатської обласної адміністрації ситуація в області контрольована. Навіть попри спалахи інфікування у Перечині і Виноградові, загалом у регіоні дозволено працювати тим закладам, які визначені постановою Кабінету міністрів України. Утім, рішення щодо пом'якшення заходів остаточно приймає районна комісія. У випадку реєстрації великої кількості хворих, влада на місцях має право відновити жорсткий карантин. Наразі рішення прийнято дотримуватись всіх пом'якшень, які передбачені постановою Кабміну. Ми їх запускаємо в дію, затверджуємо. Але на розсуд районних комісій та БНС, на випадок спалахів ковіда в тому або в іншому районі, то районні комісії та БНС можуть самостійно, автономно, вони мають такі права і функції, приймати рішення щодо обмеження цих пом'якшень. Пом'якшення, ну, я думаю, що ви бачите, що по Ужгороду вони практично, лева частка вже відкрилася, особливо тих ресторацій або кав'ярень, які мають літні майданчики просто нема. Всі вони готувались до цього дня, плюс салони краси, перукарі, яких ми чекали і шукали два місяці. Всі вже працюють.